Київська мала академія наук – це простір для самореалізації. Саме тут я прокачала навички у роботі з текстовими та графічними редакторами. Саме тут я знайшла однодумців, а також людей, які підтримують усі мої починання. Саме тут я зустрілася з чудовими керівниками, які направляють потік моїх знань у правильне русло. Київська мала академія наук дала мені змогу повірити в свої сили. Тут я знайшла себе. Київська МАН змінила моє життя та внесла у нього нові барви. Саме тут я здобула ключові навички, які допоможуть мені досягати поставлених цілей у майбутньому. Мені б хотілося, щоб якомога більше школярів долучалися до плеяди обдарованих кманівців. Тож я бажаю Київській МАН процвітання та поповнення новими талантами, а її вихованцям знайти себе у світі науки. Академія наук – це платформа, де ти можеш зануритися в світ вітчизняної науки та зрозуміти, як тут все влаштовано всередини. Це неймовірна можливість кожного дня відкривати в собі щось нове. Київська мала академія наук – це унікальний дослідницький, науковий та креативний освітній простір для учнівської молоді з безлічю цікавих напрямків та можливостей, де кожен обов'язково знайде своє покликання. Ми дякуємо Київській малій академії наук за організацію конкурсу захисту, в контексті якого ми справді можемо реалізувати свої амбіції у сфері науки. За слушні поради членів журі, які ми отримали, а також за заходи, до яких ми мали змогу долучитися і отримати справді нові знання, навички, вміння.